спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Вітаємо вас у клубі відкривачів українських легенд. Давно не було історій про скелі. І про чортів. До чого тут чорти до скелі? Сьогодні побачиш. У 1744 році у Львові було розпочате будівництво церкви Святого Юрія на основі комплексу 14 століття. Надзвичайно красива церква, але до чого тут чорт і скелі? А от до того, що чорт, побачивши, яку величну церкву будують, вирішив її зруйнувати. Побудують таку церкву, і менше грішних людей буде. Нове святе місце повстане. Потрібно знищити майбутню церкву, поки вона не освячена. Біля Львова є містечко Винники, а за ним колись лежала величезна скеля. І задумав чорт перенести цю скелю і скинути її на недобудовану церкву. Я не просто чорт, я суперчорт. Ти хто такий? Я святий Юрій. Я зайнятий, бачиш? Скелю піднімаю. Потім поговоримо. А ти грижу не заробиш? Таку вагу підняв. Відстань, чоловіче! Чорте, та не донесеш. Донесу. Та не донесеш, дай допоможу. Чорте, та ти весь упрів. Відстань мені ніколи. Та упрів, освіжити тебе. Перестань, у мене воскопи. Уже світає, не донесу. Перестань, бо не витримаю. Отак святий Юрій затримував чорта по дорозі, щоб він його церкву не зруйнував. Перемогти з чорта вночі він не міг, бо то була пора нечисть. І тут почало світати, а в чорта сила була лише до перших півнів. Отак святий Юрій зберіг свою церкву, завадивши чорту донести кам'яну гору до неї. Що тут скажеш? Опинився я сьогодні не в тому місці, не в той час. Нікішева відібрали легенду про чортові скелі. І впала скеля в ліси між Львовом і Винниками. І далі там стоїть. Її тепер так і називають – чортова скеля. Церква Святого Юрія і досі стоїть на пагорбі у Львові. Тепер це святе місце для християн. Там навіть є копія Туринської плащаниці. А чорт через цю церкву втратив багато грішних душ. І ще не однією легендою про українські церкви потішимо наших людей. Тож до нових зустрічей. Завтра у нас наступна легенда. Може, вона буде про ваше село, місто чи про вашу родину.